Мукачеві вчора, 16 березня, мала відбутися сесія міської ради. На порядок денний планували винести три питання: про заяву депутатів Мукачівської міської ради, про дострокове зняття з посади секретаря міської ради та про перейменування вулиць міста. Але депутати на сесію не зібрались, і було прийнято рішення провести засідання сьогодні, 17 березня. Саме друге питання мало бути основним. У мережі його почали жваво обговорювати. Далі наводимо кілька прикладів. Війна війною, в Мукачеві піар по розкладу. В мене питання, Андрій Вікторович, звідки раптом таке прозріння щодо секретаря міськради? На виборах гроші від ОПЗЖ не пахли? Війна взагалі-то вже три тижні. І це питання мали підняти на першій ж сесії. Ну, звісно, мене вже заблоковано на сторінці міського голови. Стандартний хід подій. Як завжди, стандартна його поведінка в таких ситуаціях. Балога зрікся голови ОПЗЖ Закарпаття, а його доньку віддав на поталу опозиційним депутатам. Вже з рахунку збилася, від якої вже за рахунком партії відрікся Балога. Думаю, що Разумкову потрібно взяти на озброєння, що його команда наступна. Дежавю, спочатку тато його з СДПУ, а тепер син із ОПЗЖ. Як то кажуть, яблуко від яблуні. Що цікаво, то Андрій Балога після звернення депутатів хотів все це піднести, як на мою думку, як свою ініціативу. Тому вчора при спробі проведення екстреного засідання дзвонили не всім депутатам. Підтверджено два таких випадки. От розумна дівчинка гарна, а в цій ситуації крайня. Дуже негарно з боку Балоги. І треба було їй це ОПЗЖ. На сесії було заплановано розглянути питання про дострокове припинення повноважень секретаря міськради, члена партії ОПЗЖ Яни Чуберко. Ініціювали сесію фракції «Слуга народу», «Батьківщина», «За майбутнє» та «Європейська солідарність». Ну і далі нагадаємо момент призначення пані Яни на цю посаду. А саме день, коли Андрій Балога висунув її кандидатуру на посаду секретаря міської ради. Я, як міський голова, маючи своє право його використовуючи, висовую Чубірку Яну Іванівну на секретаря Мукачевської міської ради. Якщо немає зауважень, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Прошу визначатися. За 29, 1 проти, 9 утрималися. Рішення прийнято. Відповідно до пункту 1 статті 50 закону України про місцеве самоврядування України вношу пропозицію обрати секретарем Мукачевської міської ради Чубірко Яну Іванівну. Народилася в місті Мукачево 14 травня 1997 року. Закінчила Городський національний університет, була освітній ступінь магістра за фахом правознавства. Чудова молода дівчина, я думаю, всі підтримують її кандидатуру. Також самої подачі міського голови і відбулося призначення, ну а зараз він знищує своїх поплічників. У мережі пишуть, що іміджеві втрати понесла саме команда Балоги, адже сьогоднішня сесія показала, що мер Мукачева більше не контролює більшість у міськраді. Нагадайте йому хтось, що саме його партія щільно співпрацювала з ОПЗЖ, що саме за подання Андрія Балоги секретарем було обрано Яну Чуберко з ОПЗЖ. А на виборах вам не пахли гроші та підтримка ОПЗЖ. І чому це питання не винесли на сесії з початку агресії? До вас тільки зараз дійшло. Чи не дають свого секретаря пропхати? Не займайтеся популізмом. Згадали люди у коментарях і про фінансування окремих людей, проєктів та організацій із бюджету міської ради, яких пов'язують із проросійськими політиками. Зокрема, йшлося про інформаційне забезпечення міської ради із боку телеканалу «Перший кабельний», якого пов'язують із Віктором Медведчуком та батьком секретаря міськради Яни Чуберко Іваном Чуберком. А скільки тендерів і коштів на підтримку тепер вже одіозних людей та їх проєктів пішло? Ініціювали сесію фракції «Слуга народу», «Батьківщина», «За майбутнє» та «Європейська солідарність», а очолив процес Балога. Але не так сталося, як гадалося. Депутати вказаних вище фракцій не з'явилися на сесію, а далі зареєструвалися всього 11 депутатів із 38. Ще троє були присутніми без реєстрації. Також сьогодні і з'явилася офіційна заява представників фракцій Мукачівської міської ради щодо позачергової сесії.
Офіційна заява представників фракцій Мукачівської міської ради щодо позачергової сесії Мукачівської міської ради 17 березня. 16 березня представниками чотирьох фракцій Мукачівської міської ради було внесено пропозицію до Мукачівського міського голови Андрія Балоги про скликання позачергової сесії щодо дострокового припинення повноважень секретаря Мукачівської міської ради, яка є членом партії «Опозиційна платформа за життя» Яни Чуберко, а також щодо заяви депутатів про засудження збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідно до частини 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні рішення про скликання сесії Ради відповідно до частини 4, 6 та 8 цієї статті доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за 10 днів до сесії, а у виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачається внести на розгляд Ради. Всупереч цьому Мукачівським міським головою була скликана сесія через 2 години після подачі заяви. При цьому інформація про скликання сесії була доведена до відома депутатів за годину до початку сесії. Фізично бути присутніми на сесії 16 березня депутати не мали змоги. У зв'язку з цим сесію було перенесено на 10 годину 17 березня. Проте у зв'язку з тим, що відповідно до частини 1 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні секретар ради обирається за пропозицією міського голови. Тобто одночасно з достроковим припиненням повноважень секретаря ради міський голова вносить пропозицію нового секретаря ради. Представники фракції очікували, що така кандидатура буде попередньо обговорена та погоджена міським головою з представниками фракцій. Тут зауважимо, що не дивлячись на ряд спекуляцій у засобах масової інформації та на особистій сторінці Мукачівського міського голови, пропозицію щодо призначення секретарем ради Яну Чуберко було внесено саме міським головою Балогою Андрієм Вікторовичем і підтримано командою Андрія Балоги у повному складі. Ряд фракцій під час цього голосування взагалі не брало участь у ньому, серед яких і підписанти цієї заяви. Спекуляціями на тему раптового прозріння міського голови та його команди щодо російського вектора політичної партії ОПЗЖ можна накормити лише людей, які взагалі не орієнтуються у політичному житті країни, на що і було розраховано. До слова, представників цієї партії міський голова завів і до інших робочих та виконавчих органів ради, про що навіть не підняв питання у своєму дописі. Інформацію про секретаря та депутата ради Яну Чуберко з даними про її попереднє місце роботи помічник народного депутата Медведчука спішно видалено з сайту Мукачівської міської ради станом на 17 березня. Але, як відомо, рукописи не горять. У зв'язку з цим представники фракції хотіли знати, яку саме кандидатуру секретаря буде внесено міським головою на розгляд ради та попередньо її обговорити, щоб у майбутньому не повторилася така сама ситуація, яка склалася зараз. Водночас хочемо зазначити, що у зв'язку з тим, що обрання секретаря ради відбувається шляхом таємного голосування, міський голова хотів використати ефект раптовості. При цьому достовірно з'ясувати результати поіменного голосування фракції не мають змоги. У зв'язку з цим було прийнято рішення не брати участь у сесії до погодження питання обрання секретаря з фракціями ради. Нам дуже прикро, що нам довелося прийняти таке рішення, але просимо не вестися на спекуляції в соціальних мережах, оскільки саме депутатами було внесено пропозицію про скликання позачергової сесії з цих питань. Звичайно, у такий важкий час для країни потрібно об'єднуватися та не займатися політичними маніпуляціями, якими і займається Мукачівський міський голова. Обіцяємо своїм виборцям, що це питання буде розглянуто найближчим часом і кандидатура секретаря Мукачівської міської ради більше не буде викликати такий резонанс.